Позаду мене нові відстійники, котрі не працюють. Комунальне господарство користується старими двома відстійниками, котрі розташовані за сотню метрів звідси. Це нові очисні споруди, котрі так і не були закінчені у 2017 році, каже Ігор Тисячний. Вони не працювали жодного дня, додає Летичівський селищний голова. Це очисні були нашої Летичівської районної центральної лікарні. Ну і побудовані, напевне, вони на початку 70-х років. Але потім вони передали селищній раді. Коли ми вже прийшли в 15-му році, то кошти, я маю на увазі громада, коли створилися, то кошти вже були виділені державні, і 16-18 рік вже єдиний замовник працював на реконструкції очисних споруд. Зразу все в них нормально йшли, вони багато зробили робіт. І тут, це вже потім вияснилося, коли їм треба було робити деякі комунікації, що не було зроблено геодезії, коли вони почали лізти в землю, а там суцільна скала. І там вони прийняли дорогостоючу техніку, але воно нічого не дало. А гроші використали, і на цьому воно, на жаль, зупинилося. Ми їх не закінчили. За словами Ігоря Тисячного, комісія Хмельницької ОДА визнала недобудовані очисні такими, котрі не можуть використовуватися. І зараз селищна рада замовила нову проектно-кошторисну документацію, додає селищний голова. На непрацюючі очисні було використано 5 мільйонів гривень, каже Ігор Тисячний. Ми є заказчиком проектної документації, вона буде в районі десь 200 тисяч. І от вони зараз попередньо нам кажуть, всі ж ціни, ви бачите, ростуть, що ці нові роботи будуть коштувати в районі до 10 мільйонів гривень. У Летичеві 10 тисяч населення, каже Ігор Тисячний. Як розповів директор комунального госпрозрахункового підприємства «Злагода», до водовідведення каналізаційних стоків, крім районної лікарні, підключено 1010 абонентів. На даний час очисними спорудами «Злагода» не користується. В зв'язку з тим, що вони знаходяться на реконструкції, стоять зняті з балансу. Ми користуємося старими системою водовідведення, яка ще зроблена в радянські часи. І природні є два відстойники природних, які знаходяться в межах очисних споруд. На сьогоднішній день на балансі КВП «Злагода» знаходиться 46 двохповерхові, п'ятиповерхові будинки. З них 34 підключені до централізованого водовідведення. Нечистоти відстаються, і вся гадость залишається на мулі, а вода вже витікає як в річку. Да, південний Буг. За перший квартал 2020 року населення скинуло 16 тисяч 866 кубів каналізаційних стоків, каже Микола Дядюк. В середньому це 93 куба на добу, додає директор комунального підприємства. Вода біля відстійників рудна, каже місцевий мешканець Михайло. Вода грязна, смердить, і мул, дуже багато мулу провалюється. Перед дощом запах чути. Відчувається, все, пише, поки нічого я вам не скажу. Бо я ж тут, я сам, як казати, правильно озадачений, бо я пасу худобу тут, от мої пасуться. І хочу, щоб воно запрацювало. Ну, поки що воно не працюється. За скидання недостатньо очищених стічних вод КГП «Злагоді» нараховані збитки 5 тисяч гривень, каже начальник відділу зв'язків з громадськістю та ЗМІ Державної екологічної інспекції області Наталія Сологуб. Загальний стан очисних споруд і каналізаційних мереж комунальних структур області в більшості випадків є незадовільним. Більшість каналізаційних структур і очисних споруд побудовані в 70-х роках минулого століття. Надзвичайно гостро при цьому стоїть питання в Летичеві, де очистка стічних вод не здійснюється взагалі. Остання перевірка, яка здійснювалась інспекцією в червні цього року, показала, що встановлено перевищення нормативів гранично допустимих скидів. Біологічна очистка комунально-побутових стічних вод не здійснюється зовсім. В Віньківцях, Новій Ушиці, Старій Ушиці, Деражні, каже Наталія Сологуб. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.